Кредит готівкою від «Ідея банку» має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі. А ще отримати кредитні канікули. «Ідея банк». Один кредит, три переваги. Гривня збереже стабільність у найближчі два місяці, упевнені фінансові експерти. У березні-квітні курс традиційно зміцнюється. Попит на валюту падає через завершення опалювального сезону і скорочення витрат на імпорт газу. Зростає ділова активність, а фермери витрачають валюту для проведення посівної кампанії. Цієї весни гривню також підтримає можливе надходження фінансової допомоги. У першу чергу траншу МВФ в розмірі 1 мільярд доларів. Керівництво фонду держмайна запропонували звільнитися. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман вважає, що ФДМУ неефективно управляє держмайном, через що держава втрачає мільярди гривень. Тому менеджмент має піти у відставку, вважає прем'єр-міністр. Про це він заявив під час засідання Кабміну в середу. Українці готуються відпочивати. Туреччина і Іспанія – головні напрямки, які вже бронюють на травневі свята. Популярні готелі класу люкс. Почали бронювати вже травневі свята. Звичайно, травневі свята – це відпочинок в готелях 5 зірок і 5 зірок лакшері класу. Тому що травневі свята – все ж таки це додатковий відпочинок, не основний літній відпочинок, а додатковий. Тому і в основному попит на такий високобюджетний у нас продукт. За тиждень відпочинку в Туреччині з урахуванням авіаперельоту, проживання, харчування, страхування і трансферів українцю доведеться викласти від 300 доларів. В не менш популярній Іспанії – від 350 євро. Але для цього потрібно бути вільним, тому що потрібно спланувати свою поїздку буквально за один день-два до відльоту. Кому відпочинок за кордоном не по кишені, бронюють традиційні карпатські готелі чи одеські санаторії. Такий відпочинок потягне від 2000 гривень на людину разом із витратами на дорогу і єдиним щоденним сніданком. Кредит готівкою від «Ідея банку» має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі. А ще отримати кредитні канікули. «Ідея банк». Один кредит, три переваги.